Сьогодні у Гомелі у 14 раз пройшов обласний екологічний конкурс «Наш утульний дом». У залі Палацу творчості для цієї молоді зібралися більше за 90 удільників з 14 спеціалізованих установ регіона. На сцену виходять вихованці домов сімейного типу, інтернатів і соціально-педагогічних центрів. Вони показують театралізовані представлення, теми яких – книга природи, екологічний репортаж і дом «Екологія гармонія». Постановки адлюстровують питання бережливих відносин до природи і клопоту об навакольним осяроддям.